абсолютно вільних від будь-яких умов. Це спортивна зона і дитяча, але там, де взагалі нічого не потрібно, крім гарного настрою. Тому що цього року ми змінили формат заходу. Для того, щоб потрапити на будь-який атракціон, достатньо купити одне таке морозиво. Ми також не розділяли морозиво, яке будь-яке. Не розділяли по ціні. Хто яке бажає, хто яке любить. Один білетик, так, і на будь-який атракціон. Так, як показує практика і все, що загалом приходить більшість з батьками, з дідусями. І тому, якби, в принципі, половину атракціонів можна так пройти. І до того ж, ці зони, там, де проходять спортивна, дитяча зона, центральна сцена, там, де в режимі 5 годин, в режимі основ працює ведучий, проходять конкурси, розігрюються призи, кожного часу розігрюється ящик морозива для вболівальників. Кожну годину розігрується ящик морозива серед вболівальників. Так, 5 ящиків розігрюється, і потім переможці. І дитячий морозиво, і мегатон, і в шоке, і тризи, так, позитивенці. Що має бути, воно не значить, не кажуть, тільки час,